Не відкриваючи Америку, зазначимо, що стан здоров'я людини залежить від багатьох факторів, серед яких не останню роль грає місце проживання. А отже, для людей, які проживають в так званій Чорнобильській зоні, питання здоров'я і того, як його підправити, буде завжди актуальним. Лікуватися ж нині досить дорого, особливо коли людина хворіє часто чи сильно, чи те й інше разом. На рік 2017-й вселяє надію те, що держава, згідно чорнобильського законодавства, хоча б частково, проте взяла на себе зобов'язання допомогти матеріально тим, хто хворіє. Вже з 1 лютого на рахунки управління праці надійшли відповідні кошти. Заключені договори між Департаментом праці соціального захисту населення обласної державної адміністрації і нашою центральною аптекою номер 1 комунальною. Заключені договори на забезпечення потерпілих на безкоштовне зубопротезування. Тому я звертаюся до наших потерпілих звертатися за безкоштовними ліками до своїх лікуючих лікарів. А система, в принципі, для наших користенців залишається така сама. Перша, друга категорія отримує відразу безкоштовний рецепт, ідуть, отримують ліки. А третя категорія звертаються на вулицю Крупська, 7, і сюди ж ми включаємо зубопротезування, і беруть довідку про середньомісячний дохід своєї родини. Серед інших важливих чорнобильських питань не втрачає своєї проблемності і харчування дітей у школах. Основна проблема полягає в тому, що тендер на харчування має проходити на початку кожного бюджетного року, який припадає на середину року навчального. 2017 не виняток. Серед плюсів – терміни проведення тендеру цьогоріч скорочені. Я хочу заспокоїти абсолютно всіх мешканців міста Коростеня, в тому числі батьків, що згідно діючого законодавства в місті Коростені на базі управління праці соціального захисту населення розпочався процес забезпечення нового харчування згідно закону на 2017 рік. Ми повністю працюємо згідно діючого законодавства. Я хочу чітко зазначити, що всі наші оголошення розміщені в системі ProZorro, і будь-який коростенець, і будь-які там постачальники продукції гарячого харчування для наших дітей вже мають можливість ознайомитися з тендерною документацією, мають її викатати і мають готувати ті пропозиції, які нами подані, щоб виконати і нормально забезпечити гаряче шкільне харчування. В минулому році був один закон, це називався він про тендерні закупівлі, а в цьому році ми вже працюємо по новому закону про державні закупівлі. І законодавці звузили термін підготовки і проведення тендерних цих державних закупівель. В цьому році ми повинні провести тендер за 30 днів. Але ще 20 днів у нас дано на те, щоб ми опрацювали ті пропозиції від замовників, які надійдуть до голови тендерного комітету. За приблизними розрахунками, харчування дітей у школах може розпочатися вже з квітня поточного року. А отже, складати бутерброди до школи залишилося не так вже й багато часу.